Грицько, а дашь воли за 20? Тобі би все волів, да волів. Давай вип'ємо. Давай. Тю, дьявол сидит тебе. Сам назвал себе невесту. Вот и маешь. Да ты розумієш, я людина слова. Як сказав, так воно і буде. А цей старий хрич, черевик, сказав одне, а робить зовсім інше. А все через цю старуху, яку я кинув помідором. Ех, біда. А якщо ми з черевиком договоримося віддати за тебе поразку, віддаш волов за 20? Не за 20, за 15 віддам, якщо не обманеш. За 15? От тобі і задаток. А точно не обманеш? Обману? Задаток твой. Ну ладно. Домовились. Давай.